лысый. Моя бусинка. Шлячка така. Він мене релаксує. Я йому чіпаю спинку. Класно тобі, да, малий? Конечно. Я б теж хотіла, щоб мені спинку почухали. Так, давайте, кожен по 10 лайків. Мені би так. То да, я теж люблю, коли чухають спинку. А він, бачите, і не рухається. Вам видно, так, внизу, як малявка така сидить, кайфує. Ти, малий. Звісно, ну взагалі мишки дуже сильно соціальні. Вони люблять, коли їм уділяють внимання, коли їх чухають, різні тактильності. Коля, привіт. Десь би я тобі вже спинку прочухаю, протру. Такий він кайфушечний. Так, хорошо, значить, давайте говорити на якісь цікаві теми. Бо у мене сьогодні такий продуктивний ефір. Ой, ефір взагалі, день продуктивний. Але я трошечки полежала, відновилася, то можемо зараз з вами поспілкуватися на щось предметне. Давайте, кожен лайкає, кожен щось дарує, аби ефірчик трошечки доверху підняти. Як життя? Все супер, взагалі просто, просто ідеально. Так що... Ти прибалділ, так? Прибалділ. Що, ти куди йдеш? Куди? Сиди. Ні, не хочу. Ладно, йди. Так, приветик. Так, 130 лайків, я не бачу, що ви лайкаєте. Ану, быстренько, пальчиками топ-топ-топ і полайкали. Я Сашко, дуже приємно. А мені замість нього можна, ну, квіздані отразимо, умничка, ти джет, спасибо, спасибо. Ти сам. А що ти мої нігті гризеш? Не можна. Блін, такий він кайфушечний у всі. Ірина Фаріон, як ставишся? Я ставлюсь до неї, до жінки, як до такої дуже категоричної, до жінки, яка має свою думку. Звісно, що вона вже трішки така, скажімо, у віці, тому їй важче бути більш такою гнучкою, ніж, наприклад, усім іншим молодим зіркам. Але, да, вона людина, яка досить така чітка у своїй позиції. Сказати, що я її люблю? Ні. Сказати, що я її ненавиджу, вона мене дратує? Теж ні. Тому моя думка до неї досить така нейтральна, вона дуже хорошо знає історію. Це таке, ну, типу, реально, 50 на 50. Не можу сказати і добре, і погано. Тобто, такий більш нейтралітет. Якщо так можна зарахувати. А, ти що? Боже, що це таке? Ось, тому така історія. Я тобі давала мандарінку. Не можна більше. Ніде, ніде. Мені знаком твій голос. Можливо, бачив на телебаченні. Так, Вадик, привіт. Це мій голосий. І давайте, закриваємо ціль.
Маєш ти бусіночка, спасибі. Спасибі за вогник. Угу. Журналістка, зараз психолог. І журналістка, і психолог. Хм. Як ретатує звати? Сирничок. Мій сирничок.